Пане президенте, добрий вечір з приводу вашого вчорашньої розмови між вами і президентом США Байденом, деякі видання написали зранку, що представники адміністрації Джо Байдена припускають, що США будуть тиснути на Україну, щоб вона офіційно надала певну автономію тимчасово окупованим зараз територіям. Чи справді тиснули, і чи Україна вже задумується щодо надання якоїсь. Певної автономії, меседж, який я отримав від президента Сполучених Штатів, що Росія запевнила Сполучені Штати Америки і весь світ, що вона не збирається продовжувати ескалацію щодо території нашої незалежної держави. Мені здається, що це на сьогодні нехай не великий і не кінцевий, але ж все ж таки важливий, дуже важливий результат. Ціна компромісу про компроміси ніякі ми не говорили. Ми говорили про, про те, що у нас може з'явитись завдяки Сполученим Штатам Америки ще один майданчик перемовин з Російською Федерацією. Тут дуже складний такий, знаєте, тонкий хірургічний момент, як не втратити норм... нормандський формат, тому що ти нічого не побудувавши, можеш зруйнувати те, що є. А для нас дуже ну, вкрай важливо не втратити, тому що там є зацікавлений Макрон. Я познайомлюсь зараз на саміті. Познайомлюся з новим канцлером Німеччини, паном Шольцем. Але на сьогодні з Макроном у нас гарні стосунки, тільки що у мене була розмова в день з паном Макроном, і він сьогодні один з лідерів Європи. Дуже важливий лідер, потужний і точно лідер, який зацікавлений в розвитку і реалізації всіх напрацювань в нормандському форматі. Тому для мене дуже важлива його реакція. На сьогодні я маю реакцію, що всі за щоб існувало декілька шляхів, і щоб як можна більше країн робили все можливе, щоб зупинити війну на сході. Але при цих навіть двох напрямах я не виключаю. І це підтвердження я також маю і підтримку. Я не виключаю окремий формат і прямих переумовин з президентом Російської Федерації. Я бачу підтримку цього напряму і з боку європейських наших партнерів і Сполучених Штатів Америки. Референдум про статус ОРДЛО чи вам хочеться порадитися з українцями щодо подальшої долі окупованих територій? Я не виключаю референдуму. Щодо Донбасу в цілому. І тут питання не в статусі. У нас може бути таке в житті. Це може бути щодо Донбасу, це може бути щодо Криму, це може бути в цілому щодо припинення війни. Так може бути, що а, хтось, якась країна, буде нам пропонувати ті чи інші умови. Так може бути. На сьогодні цього немає точно. Тобто тут немає ніяких секретів у мене. Від суспільства. Я б з такими речами не жартував, і точно секретів не мав би. Тому що це дуже важливі речі, що стосуються нашого статусу, що стосуються наших територій. А, але якщо буде якийсь такий а, складний виклик, а точно буду ратитись з нашим суспільством. І все ж таки я повернуся до того компромісу, тому що очевидно, від. Термінувати вторгнення або скасувати масове вторгнення російських військ в Україну, це все ж таки можна прийти завдяки компромісу. Ну має щось бути таке завдяки завдяки чому сторони б домовилися б про щось, і оце щось турбує українців, тому що ну говорять про злиття України, наприклад. Президентом США Байденом говорять про е, примушення до виконання якихось додаткових угод, що, що це може детально з президентом Сполучених Штатів Америки про злиття України, про якісь е, залаштунками, як то кажуть, домовленості між президентом Сполучених Штатів і президентом Росії без України. Про якісь нові умови або старі умови, не враховуючи наш суверенітет чи наше бажання. Про всі ці речі ми дуже детально вчора говорили. Навіть говорили про декілька документів, про які сьогодні домовляються Сполучені Штати Америки і Росія, деякі платформи, я маю на увазі, на яких вони можуть зустрічатися і обговорювати. Ми навіть про це говорили. Достатньо детально, що на будь-якій платформі, де буде йтись мова про Україну, навіть якщо там зустрічаються країни НАТО або країни Європейського Союзу, де ми не є членом, да? у будь-якому випадку він мене запевнить. Я цього, скажімо, так я Україна цього вимагає, а Сполучені Штати це підтверджують, що Україна буде суб'єктом таких платформ. Буде членом такої наради. Це теж дуже важливо. Тому ніякого злиття, принаймні в нашій бесіді, ніяких таких деталей президент Байден, Байден не підтвердив. Чи пропонував президент Байден говорити вам напряму з главами так званих ЛДНР? Ні. Ні, він мені не пропонував, але скажу відверто: про це в принципі. Мова не йшлася. А от якщо, наприклад, взяти думку Еммануеля Макрона, то він постійно підтверджує, що треба зробити все, щоб Україна не залишилась сам на сан, саме з сепаратістами. Те, що в принципі хоче Російська Федерація. Тобто зараз ми продовжуємо жити за мінськими домовленостями, не мінськом єдиним, як то кажуть. Тому і була задача залучити і мати зацікавленість з боку сполучених штатів. Тобто, проблема ж не тільки залучити Сполучені Штати Америки. У них своя держава всередині ви бачите, багато викликів, багато питань у них у відносинах міжнародних тощо, тобто не тільки Україна, Україна не єдина в, в у світі. Да, ми розуміємо. Але нам для мене була важлива задача саме зацікавленість, тому що якщо у людини немає зацікавленості, то кроків предметних, Окрім слів підтримки, яких вже нам мені здається вистачає да. і подяки, також ми цього наїлись. Цього не, не, не вистачить. Треба велика роль з боку Сполучених Штатів, бажання їх мені здається, воно є сьогодні. Вчора глава офісу вийшов в ефір право на владу Андрій Борисович Єрмак і сказав, що на запитання про долучення сполучених штатів до нормандського формату він сказав, що Сполучені Штати бачать свою роль особливою в нормандському форматі. Скажіть, будь ласка, в якому статусі Сполучені Штати готові долучитися до нормандського формату? Що це за особлива роль, як вона буде виглядати, сполучені Штати Америки? Я думаю, будуть зацікавлені у ролі в нормандському форматі, якщо вони в нормандському форматі будуть дійсно щось важливе вирішувати, а не просто модерувати процесом чи поглядати з боку, також знаєте? Тому важливо, щоб вони грали роль. Важливу роль. Це може бути і окремий майданчик, який може співпрацювати з нормандською четвір. Це може бути один єдиний план, де обговорюються питання. Одні питання обговорюються на окремому майданчику, де є присутність України, наприклад, Сполучених Штатів Америки і Росії. І деякі дуже важливі речі обговорюються в форматі нормандської четвірки щодо НАТО. Всі цікавляться, зокрема, і тим, чи Україна не змінить свою мету. Наша мета закріплена в Конституції, це НАТО. І є побоювання, що чи не стане наша мета НАТО якраз ціною компромісу між Росією і Сполученими Штатами. Ми точно це не обговорювали. Чи може це буде ціною? А, мені здається, президент Байден сказав це навіть не тільки мені, а сказав публічно, що НАТО і членство в Альянсі – це вибір не Сполучених Штатів Америки, вибір не Росії, і будь-якої країни Альянсу. Це вибір суспільства України, так, вибір громадян України. На жаль, він не додав, що на жаль, вирішують не громадяни України, а саме ті країни, про яких я трішки вище сказав. Тому... Але ж це дратує президента Путіна. Він в це своїх інтерв'ю дум... він говорить, ну, я... коли вони роблять то на своїй території, приближаючись до нашої території, ми вже не можемо це терпіти, сказав президент ну, Росії. <кх> я, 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 думаю, в даній ситуації, Наталя, що важливо, що що думає народ України. Ну, з вчорашнього епізоду з кораблем, та який за 30 кілометрів був від Керченської протоки, ми зрозуміли, що будь-який сірник може бути отим епізодом, який може підірвати. Та тому що я дивилася, як пропагандисти написали вже пости Матушка памаґі, та Кажеться, це і от о, ці от подібні штуки. І я так розумію, що ну вони вже в касті і готові. Ну у них може, якщо вони була матушка, може нам і легше було них батюш. Але ми нічого не порушували. Це перше. Друге, я вам скажу, і Америки, і Європа, до речі, підтримують нас і кажуть мені особисто, що ви молодці, що ви не йдете на багато чисельні провокації з боку з різних, з різних боків, да? з боку і Росії, і з боку інформаційних провокацій, наприклад, чи з боку сепаратистів, постріли. Да? Тому. Треба спокійно на все дивитись, не кричати, що завтра сюди зайде ворог і все пропало. Давайте дуже терміново допомагайте нам. Треба бути міцними, розраховувати Наталя на себе, на свою армію. Вони точно патріоти, і тут точно питання вже не в кількості. Ну, велика країна. Вона це показала на початку війни на сході. Всі готові в будь-який момент стати військовим і захищати свою державу. Я думаю, що це найміцніший для нас сьогодні альянс. Я вважаю, що він міцніший для нас, навіть ніж будь-який військовий блок тощо. І все ж таки півтора годинна розмова між президентами України і Сполучених Штатів Америки по таймінгу? Це не може бути просто викладення пунктів, про які поговорили президент Росії і президент Сполучених Штатів. Значить, була певна дискусія між вами і Байденом. А дискусія точиться навколо чогось. Навколо чого була ваша дискусія? Знаєте, як у вас в ТСН чи перед новинами? Так про що буде? так. Про, про війну, про Путіна, про безпеку, про енергетику, про внутрішню дестабілізацію, про олігархів. А про внутрішню а, дестабілізацію а про розповідали ви президенту деталях. Сполучених Штатів чи ні? ні війну вони війну? вони розуміють це. Ні, ми ж отримували інформацію про внутрішню дестабілізацію. А коли спілкувалися наші розвідки, я ж отримав не просто так цю першу інформацію. Всі знають про це, знають якісь виклики, якусь зацікавленість. Тому і про це говорили Окей. Okay. Тоді переворот Росії Ахметов. Минуло вже два тижні з того моменту, як ви заявили про те, що в країні відбудеться, відбувається або відбувався якийсь етап підготовки до перевороту. Які новини? І не готова про це говорити. Мені здається, що в розвідці працювали не ті люди. Все ж таки. Ви маєте на увазі? Я маю на увазі, що ті, хто працювали, виходять в ефіри і розповідають, а ви мовчите. Про такі речі не можна говорити. Але ви сказали, точніше, здається, глава фракції Рахамін сказав, що найближчими днями країна побачить, про що говорив президент. Але минуло вже два тижні. Я думаю, що у людей глобально плани не змінились. Я думаю, деякі люди. Отримали комунікації з боки з боку і наших стратегічних партнерів, окремі мали діалоги, отримали певні сигнали. Я думаю, що трішечки змінили свої плани. А те, про що говорив Давід, я думаю, що він має дуже чітку інформацію, яку він чув особисто, чи, скажімо так, слухав особисто, яка говорить про те, що. Люди обговорюють, як вони міняють свої плани. Я дуже радий, що наше суспільство не підтримує такі дестабілізаційні кроки деяких угруповань. І дуже щаслив, що ці угруповування побачили, що суспільство не підтримує їх. Але ми слідкуємо за ситуацією дуже ретельно. Якщо у вас на цю тему небагато новин чи ви не готові про них говорити, то розкажу вам я те, що відбувається по країні. Очевидно, це не питання Служби безпеки, але, мабуть, і її так само. Скажіть. Ну, зокрема, про відключення, які почалися от по країні, е і темно, то там, то там, і хочеться спитати вас, як президента цієї країни, коли закінчиться цей шантаж теплом і світлом. Шантаж на місцевому рівні буде відбуватися. І як ви сказали, буду цитувати вас як класика, то там, то там, іноді. Це буде відбуватися. Це такі просто кроки. Знаєте, для чого? Для того, щоб зробити якусь інформаційну невеличку хвилю, для того, щоб це показати на тих чи інших засобах масової інформації. Для цього це відбувається? Глобально. У нас стабільна енергетична ситуація, як я і обіцяв, тому що ми про це домовлялись і на місцевому рівні, і з усією генерацією, представниками генерації, у нас все є для того, щоб забезпечити нормальний прохід опалювального сезону, стабільні тарифи будуть нормальні, як ми і говорили. Відключень Ніяких масових не буде. ну Якісь можуть бути. Якщо ви домовитеся з одним олігархом. Та мені здається, що треба якось змінювати хід історії. Їм треба домовлятися. З державою, а не державі треба домовлятися з олігархами. А домовлятися з державою дуже просто. Держава свої домовленості викладає в законах, і там все зрозуміло, як треба людині, бізнесу, як треба діяти, як треба працювати, і не буде жодних питань. Ну мені так здається. Чи є момент, який ми проговорили не так, чи ви б хотіли його розширити? Тому що мені здається, що на тему Байден, Путін, Байден-Зеленський ми не сказали того. Ну, що очікують, да? угу. що саме. Конкретики нема. Ну. Наталя, я вам скажу чесно, що особливої конкретики на сьогодні отримати дуже складно, тому що я навіть... так розумію, що от Байден поговорив з вами, та ви виклали свою позицію, і далі йому знову треба говорити з Росією. На на сьогодні це ну, так. Правильно? Вони обговорили з Путіним трішки заспоку... як Це реально виглядає. Да? Вони говорили з Путіним. Путін зацікавлений в розмовах з президентом Байденом. Я вважаю, що Путін не зацікавлений в розмовах не з ким більше. Перше, друге, а, точно ми всіх об'єднали і, і всі точно розуміють, що готується серйозний пакет санкцій у разі будь-яких викликів, будь-яких навіть невеличких ескалацій з боку Росії. Ну нас кажуть, що те, що вони забрали санкції з е, першого пакету, це вже зрада, тому що вони засунули це в якийсь інший пакет, якщо буде наступ і так далі. Дивіться, поки що ніяких потужних санкцій ніхто ні з кого не забрав. По-друге, в принципі, всі повинні зрозуміти, що страждають інші держави через цю санкційну політику. І не всі держави а думають про Україну чи про людей. Є багато людей достатньо цинічних, які думають про свій ринок, про збут свого бізнесу. Бізнес внутрі всередині і на їх держави їх тисне. Тому всім непросто. І так, знаєте, скажімо так, дуже відверто, прямо говорити, Та з цією країною все зрозуміло, для них потрібна тільки труба. І Так не можна. Тому що можна зруйнувати все, що у нас є, більш-менш. Більш-менш, чому я так говорю, тому що також не можна підтримувати одну державу а, упродовж восьми років і посилюючи цю підтримку щоденно. Неможливо. Ти ж втрачаєш, у тебе є політичні, не тільки бізнес, фінанси, а і політичні ризики в твоїй державі, всередині твоїй держави. У кожного з них є вибори. Вони політики, все одно. Вони думають про свій народ, і вони думають, перш за все, про себе. Точно потім про Україну. Ми кажуть, чому в четвер, чому не в середу? Тому що Байден говорив з тими країнами, з якими він готував план на. Готував він, чи держсекретар, чи Саліван готували до його розмови з Путіним план щодо, в принципі, спільних розмов, спільних ідей, спільних викликів щодо Росії. Є Україна Євросоюзу свої виклики, є свій бізнес, є Північний Потік-2, є новий канцлер, є Британія. У неї своє відношення багато речей. І є Україна. І нам треба зрозуміти, ми не Україна, а Одна з країн, Україна. Ми тільки для себе така країна, велика Україна, а для всіх інших одна з країн. І щоб бути в цій черзі, в принципі, і щоб тебе підтримували, тому що там у людини одна з найпотужніших армій світу, так вийшло. Так вийшло. Ми ж самі винні в цьому. Я про це відверто говорив і нашим європейським колегам. Вони всі говорять, що Росія дуже потужна, вона сильна, а хто її такою робить? Всі, ви, коли ви боїтесь цих викликів, ви всі кажете про це медійно, а потім президент Російської Федерації це, що Росія може робити те, що вона хоче. Ми самі це робимо. Раз... Не вже ми, коли ми всередині України кажемо, та що ми можемо проти Росії? Лаємось. Опозиція одна, правладна інша. У нас різні позиції. Треба говорити, не треба говорити, та ми нічого не можемо. Та подивіться, вони через дві години будуть в Києві. Так якщо людина дивиться на це і бачить, що всередині України міцності немає, хто в ліс, хто по дрова. Якщо він це бачить, і бачить навіть підтримку деяких людей, які кажуть, Та через дві години ми можемо бути в столиці, так напевно у когось може бути і з'являтися думка, що через дві години, за дві години він буде в столиці. Ми самі постійно так робимо. Самі. Ми самі робимо культ. Ось що відбувається. І так і європейці, які бояться, так і. Сполучені Штати радяться з тими чи іншими країнами Європейського Союзу, тому що якщо після саміту президент Байден, а, всі ми будемо кричати: а чого з ними, а не з нами? Президент Байден буде говорити з Україною першою, то завтра, в принципі, народ Німеччини чи народ Франції чи Бріти, які ну які мають спільні покоління людей, вони скажуть: так у вас змінились пріоритети? А як так ми тут жили разом 300 років? А, а, що, а що зараз відбувається? Ну так не можна просто. Розвідати. Ну Від вас же хочуть простих відповідей і простих рішень, що Росія не вторгнеться. Росія, ми зробили все, щоб Росія на сьогодні сказала Сполученим Штатам Америки, що ми не збираємось вторгатись. І що ми продовжимо свій шлях в НАТО? Ну, ми продовжуємо свій шлях в НАТО. Але ж, ну. Ви ж бачите, як куди ми йдемо, ми ж йдемо з вами, а там шлагбаум. Ми ж бачимо це чи ні? Чи нам все одно, давайте не будемо обійдемо шлагбаум. Ну, не, не виходить обійти. Що ми не відмовимося від території? Ми точно не відмовимося від території. І що точно. українці будуть в теплі і в добрі? Ми в теплі, в добрі будемо завжди. Навіть коли дуже холодно. Це правда. Дякую.